Директорка навчально-виховного об'єднання номер 1 Оксана Романів говорить, в медичний пункт вчора звернулося четверо учнів. Скаргою на біль в животі. Викликали батьків, діти виблювали. Після того вже в вечірній період почалося блюватиня, почалося розстройство шлунку, пронос в дітей. Вчора, 7 вересня, ввечері до Хмельницької інфекційної лікарні звернулося п'ятеро учнів, четверо з яких одразу ж госпіталізували, розповідає медична директорка закладу Нінель Марцонь. З приводу харчового отруєння. Четверо дітей було госпіталізовано, одна дитина відмовилася, батьки одної дитини відмовились від госпіталізації. Всі дітки із НВО номер 1 – молодші класи. На сьогодні стан пацієнтів середньої важкості, говорить Нінель Марцонь. Вдвох вже немає температури, вдвох ще періодично піднімається температура. У всіх в скаргах була блювота і болі в животі. Всі дітки відмічають, що їм не дуже сподобалось м'ясо з плову, яке вони отримували в шкільній їдальні. Крім того, вони ще їли багато різних продуктів. За словами Нінель Марцонь, пацієнтам із подібним отруєнням необхідне лікування протягом 5-7 днів. Батьки учнів, які перебувають наразі у лікарні, спілкуватися із знімальною групою Суспільного відмовились. Наразі встановлюється причина виникнення отруєння в учнів, каже директорка департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст. Звернулися до Держпродспоживслужби, яка направила туди своїх спеціалістів, і спільно з регіональним лабораторним центром там було відібрано і зразки проб харчових продуктів, і з мивів, і обстежено працівників на наявність збудників кишкових інфекцій. Всього в початкових класах навчально-виховного об'єднання номер 1 навчається 602 учня, з яких майже половина, додає Надія Балабуст, наразі перебувають вдома. Зараз заклад працює, там відсутні 232 дитини, які батьки яких залишили їх вдома, і вони знаходяться під контролем сімейних лікарів. В закладі просто додатково ввелися посилені дезінфекційні заходи, поки ми не з'ясували причину ось цієї ситуації. Начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби в Хмельницькій області Ігор Баланюк говорить, окрім зразків їжі, проводиться перевірка й працівників закладу. Лабораторним центром обстежено на бактеріоносійство і вірусоносійство 11 працівників даного закладу, які безпосередньо зайняті приготуванням їжі або контактують близько із самими дітьми. І зараз проводиться лабораторне інструментальне дослідження. Ігор Баланюк додає, результати дослідження будуть відомі через 3-4 дні. Валерія Ковальчук, Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.